сцені буде Олександра Зайцева, доцентка Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. Вона лауреатка всеукраїнських міжнародних конкурсів, в тому числі і в складі дуету фортепіано «Київ-піано-ту», в якому виступає з Дмитром Таванцем. Записала багато творів до фонду Українського радіо, є членом журі і організатором міжнародних і всеукраїнських конкурсів. Прозвучить соната номер 12 для ля-мінор-мажор, присвячена одному із постійних благодійників меценатів Бетховена князю Карлу Ліхновському. Соната із чотирьох частин складається, але має дещо нестандартну форму. Перша частина у формі варіацій, третя є траурним маршем. Запрошую на сцену Олександру Зайцеву. Thank you.
Thank you.